Привіт! Сьогодні я розповім про Acer Spin 5. Дуже легкий та досить потужний ноутбук, що за допомогою одного руху перетворюється у повноцінний планшет. Більш того, в комплекті є стілус з технологіями від Wacom, так що крім розваг, з ним можна робити і реальну роботу. Для початку. Комп'ютер має шарнір, що дозволяє повертати екран на 360 градусів. Так відбувається перехід між планшетом і ноутбуком. У режимі планшету трохи міняється Windows, вимикається клавіатура з тачпадом, щоб не мішати, і залишається лише сенсорний ввод. Тому і основний фокус було зроблено на екрані. 13,5 дюймова IPS-матриця ставить галочку напроти усіх необхідних вимог. Максимальної яркості вистачить, щоб сидіти у заповненій сонцем кімнаті, а мінімальної, щоб вночі не боліли очі. Через технологію DC Dimming монітор не буде мерехтіти навіть на 1% яркості. Співвідношення сторін 3 до 2 дає багато вертикального місця у режимі ноутбуку і зручно відчувається у режимі планшета. Оскільки Spin 5 частіше, ніж інші моделі, буде близько до очей, то роздільну здатність екрану теж було збільшено. Замість звичного Full HD використано на 60% більш деталізовану матрицю з роздільною здатністю 2256 на 1504. Як результат, не видно окремих пікселів, навіть підставивши ноутбук до самих очей. А щоб зображення було не тільки чітким, а й кольоровим, матриця у змозі відобразити 100% покриття sRGB. Хороша платформа для малювання. Праворуч у корпусі сховано стілус з підтримкою 4096 ступенів зусилля натискання і технологією Wacom AES-1. Затримка вводу невелика, а от швидкість зарядки навпаки. Всього за 15 секунд під зарядки отримуєш 90 хвилин безперервної роботи. Будь я художником, то сказав би, як воно малювати на Spin 5, але це максимум мого таланту. Малювати його було без проблем. Екран вкрито захистом Gorilla Glass. Також існує версія ноутбука з індексом NA. Він означає наявність антимікробного покриття всієї лицьової панелі по стандартам BPR та EPA. А вже незалежно від індексів, весь корпус зроблено з магнієво-алюмінієвого сплаву вагою всього 1,2 кг. Spin 5 переходить у лігу девайсів, які береш і думаєш, а там всередині дійсно щось є? Є. Якщо бути точним, то процесор Intel Core 11-го покоління з 8 або 16 ГБ оперативної пам'яті та графікою Intel Iris Xe. Їх потужності цілком вистачить для браузерів, Photoshop, Lightroom. При обробці фотографій з моєї камери комп'ютер залишався швидким. А вже потім, після роботи, можна навіть пограти у легкі ігри по типу Counter-Strike, Dota, танків. Особливо весело було грати у Minecraft у планшетному режимі. За утримання потужності у рамках відповідають одразу дві речі. По-перше, система охолодження на теплотрубці збільшеного розміру. По-друге, вибір режимів роботи через комбінацію клавіш. Натискаючи F плюс FN, можна обирати між тихим, нормальним та продуктивним режимом. Як результат, близько 90 градусів під час 3D-рендеру із частотою 3,4 ГГц на всі ядра. Якщо ви дійсно націлились серйозно займатися важкими для процесору завданнями, по типу рендеру відео, краще залишати комп'ютер у такому вигляді. Мінус 8-10 градусів температури вам гарантовано. Спробуйте. Якщо постаратись, то в найбільш енергоефективному режимі батарея може вистачити до 15 годин, а працюючи з текстом чи в браузері – вже близько 8. До речі про текст, у Acer Spin 5 клавіатура з підсвіткою, в ній є 4 рівні яркості. Для зв'язку з оточуючим світом є Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1, аж 2 роз'єми Thunderbolt 4, які окрім швидкої передачі даних можуть заряджати батарею або підключати по 2 4K дисплеї, пара USB 3.2 Gen 2, HDMI та картридер. А щоб тримати оточуючий світ на дистанції від важливої інформації, в тачпад вбудовано швидкий сканер відбитків. Самої інформації вміститься 500 ГБ або 1 ТБ на швидкому накопичувачі PCI Express 4.0. І це було все, що я вам хотів розповісти. Мене звати Рома, на все добре.